Перестань. Всі живі. Володимир Підгурський пережив чергову атаку Росії на Хмельниччину. В його будинку, розповідає господар, наслідок ворожого удару зайнялася покрівля. Пожежу вже загасили рятувальники. Володимир показує одну із кімнат. Пошкоджено до того ж речі, стіни. Без даху над головою залишилося три покоління родини. Тут чоловік проживає із сином, донькою, онукою та дружиною. Маленька дитина, двохрічна жінка, п'ятий рік, неходяча. А це там ліжечко стояло, це попадало все в стелі. Вона іменно тут головою, прямо на голову було б дитині. У ліжечку в цей час онуки не було. Родина перебувала в іншій кімнаті, каже господар. Після займання вийшли на вулицю, де в цей час було менше 0 градусів. Дружина Володимира Надія Підгурська каже, евакуювалася з будинку на кріслі колісному, бо має інвалідність. Вибігли, точно горіть, вскакують ми в хату і давай мене на возика. А в хаті так, як завжди, тепленько. Та я що, та я такого футболочка і прикрита. Ну, якось вони мене на той возик положили. Спаслися і, слава Богу, сусідам допомогли. Зараз людей тимчасово прихистили сусіди, говорить Володимир Підгурський. В будинку, за його словами, потрібно робити ремонт стелі та стін, що намокли під час гасіння. А згорілий дах відновлювати повністю. Багато зараз їх заказів, кажуть, все біди наробили ці, то зайняті трошки люди. Ну, обіцяю зробити. На подвір'ї обгорілі залишки покрівлі та речей, які були на горищі, розповідає Володимир. Брезентом рятувальники накрили дах. Ремонтуватимуть його благодійники. Про це телефоном розповів Старокостянтинівський міський голова Микола Мельничук. Покрівлю знайшли сьогодні інвестори, які пообіцяли відремонтувати. Сьогодні організували МЧСники, вони зачистили територію, покрівлю, підготували до відновлення. Нагадаю, сьогодні вночі Росія вчергове атакувала Хмельницьку область. Про це розповів на офіційній фейсбук-сторінці начальник Хмельницької обласної військової адміністрації Сергій Тюрін. За його інформацією, пошкодження отримали житловий будинок та гаражі. Травмованих не було. Вікторія Мельник, Дем'ян Цегольник, Суспільне новини, Хмельниччина.